Все, снимаю. Показуй мордашки по черзі. Так. Раз. Два. Подольше, по секунд 5. Три. Чотири. Не видно там мордашку. П'ять. Угу. Шесть. Угу. Так, а ну-ка ж. Що нам можна? Сім. Угу. Сім. Ризуть. Угу. Дев'ять. Угу. Так, а ну, відправляйся сюди. На, а ну, і так їх порозворачую в мою сторону. За ноги ризуть корову. Розвертай цього. Так. Ризьом. На, все, все, ну все, вони відкрились, такі кучки були.